Я вчора прочитала цю історію, знаємо ми з тобою Максима особисто, і я собі подумала, що, напевно, будинок воїна за цих 3 місяці війни має багато історій, таких пов'язаних із службою на передовій. Що тобі найбільше за цих 3 місяці запам'яталося? Ти знаєш, власне, про ту історію вчора теж читала, думаю, що треба, щоб склалися так обставини, власне, щоб вони знайшли цього хлопця. Якщо ми говоримо про історії, їх є багато, і, напевно, в моєму арсеналі вони все-таки, не можу сказати, що дуже веселі, бо зараз ми стикаємося з різними складними так, історіями, бачимо з втратами. Так. Багато зараз звертаються хлопців теж за допомогою, тому не можу зараз ділитися. Я краще поділюся з вами історією. А в будинку воїна до нас зараз приїжджають діти, ми надаємо психологічну допомогу, підтримку дітям, власне, переселенцям, угу. Так, з тимчасово, з тих територій, де ведуться активні бойові дії. У нас поруч в школі «Довіра» такі зовсім маленькі дітки, які дуже часто ми їх запросили перший раз. Вік різний, там від 5 років до 16, це саме найменша група, ми з ними теж займаємося. І хочу сказати, вони нас кілька разів пройшли, 2 рази. І один раз, коли власне відбувається оця у нас тривога, ми спускаємося в укриття в їхній школі, переходимо з будинку, їх там дуже багато. І тут там така, як Ксюша, її називають, Оксанка. І коли вона мене побачила, я вже ми тиждень не зустрічалися, вона каже: «О, це ти, привіт, в мене для тебе є подарунок». Я кажу: «О, я тебе так давно не бачила, на якийсь тиждень». І вона шукає себе в кишені, витягує таку маленьку металеву кнопку. І воно так щемливо було, що вона в цій ладонці маленькій. Каже: «Я маю для тебе подарунок, от подивись». Цю кнопку я ношу, до речі, в своїй курці до сьогодні, бо для мене це було такий прояв любові. Ну, бо це таке дуже щодо... дороге для дитини. Так, і вона, власне, такий подарунок хотіла. Ну, дуже розумні діти, до речі. Дуже такі схоплюються, дуже багато хочуть. То ви співпрацюєте із центром опіки сиріт, ну, ми просто... «Милосердя»? Так, ну, ми їх запрошуємо. А як зараз відбувається робота будинку воїна? Колись це був осередок, де постійно приходиш, і постійно військові, презентації фільмів, навчання з поводження зі зброєю і так далі, і так далі. Зараз це більше як гуманітарний штаб, центр психологічної допомоги, центр консультування, збору амуніції на передову чи збору гуманітарної допомоги для тих територій, які зараз потребують. Насправді, спочатку загострення так активних бойових дій ми вибрали, я вже казала, 2 основних напрямки. Це був гуманітарний напрямок і допомога військовим. Зараз в пріоритеті у нас залишаються все-таки військові. Все, що стосується для допомоги фронту, для допомоги нашим бійцям, ми там і по можливості і теж, бо у кожної з нашої членів рехабу, так, хтось на війні практично, чи то син, чи чоловік, чи брат. Тому потреб є багато, вони у різних підрозділах. Ясно, що ми мобілізуємося і збираємо ту саму, і купуємо машини, і тепловізор, тобто і продукти харчування передаємо, медичну допомогу, все, що потребують, ясно, опікуємося. Зокрема, окрім того, ми зараз все-таки теж вийшли на такі 2 напрямки. Це соціально-психологічний напрямок. Що ми кажемо про надання психологічної допомоги, насправді дуже багато звернень, дуже багато кризових зараз ситуацій, дуже багато людей не справляються, і не тільки людей дорослих, так, а дітей. Діти найбільш така вразлива категорія. І тому ми вибрали, власне, цей напрямок, бо зрозуміло, що є багато запитів. Тому у нас практично проводяться по запитах, так, у нас і форма реєстрації, звертаються і діти, і дорослі. Це є і індивідуальні психологічні консультації, як для дітей, так і для дорослих, так і групова терапія. Зараз у нас запрацює з наступного тижня групи самодопомоги для внутрішньо переселених осіб, так, для волонтерів, а також для родин військовослужбовців. Ми теж, як тілом, теж будемо з ними зустрічатися, проводити ці групи. Також ми продовжуємо наш медичний напрямок, тому що, знову ж таки, відновилися запити, і ми зараз теж допомагаємо скерувати тих чи інших людей при потребі. Ті люди, які хочуть звернутися, це треба десь шукати спеціальну реєстраційну форму, телефонувати на телефон, як можна потрапити? Можна звертатися, телефон у нас працює круглодобово, тому у нас є, продовжує працювати ще онлайн-лінія гаряча, де можна теж консультуватися. Насправді, телефонуйте, будинок воїна, приходьте, ми завжди на місці, працюємо, допоможемо. Можна знайти у соціальних мережах будинок воїна, і там є телефон, за яким можна зателефонувати, поділитися
ділитися будь-чим, що вас турбує, і вас скерують, чи це стосується психологічної допомоги, чи це стосується, ну, якщо, наприклад, треба якоїсь гуманітарної допомоги, то теж ж допоможете. Ну, так, ми стараємося зараз... Опрацюєте запит. В принципі, ми зараз більше звузили для військових, тому що все-таки люди, хочу сказати, що змінилося все. І за тих 3 місяці ми не отримуємо вже цієї гуманітарної допомоги, яка у нас була. І при всій нашій там бажанні допомогти людям, які до нас пересилися, ми не маємо на сьогодні можливості їм допомогти. Тому, власне, звузили тільки для військових. Це, я розумію, що пацієнтів обговорювати не будете, це логічно, але з якими найчастіше кризами і проблемами звертаються? Що турбує? Бо в моїй інформаційній бульбашці інколи здається, що найбільша проблема в тому, що то їм експерти не так говорять, то їм виступ не такий, то судді не так судять. Оце всі їхні психологічні проблеми. Ви знаєте, ну, проблема, по-перше, відверто вам скажу, люди не можуть справлятися з банальними тривогами. Я розумію, що ми вже зараз звиклися, так, і часом і більшість людей вже не спускається в укриття, так, як але це треба. Було почати. А треба, обов'язково. Потрібно, не потрібно це зважати, дотримуватися. Я завжди кажу, ми ж не переходимо з вами на червоне світло, так, ми чекаємо, коли засвітиться зелене, і ми можемо тоді перейти. Так само і тривога. Коли вмикається тривога, треба теж, як засіб безпеки, дослухати. З чим звертається тривога, страх? Страх смерті дуже часто у людей є. І я думаю, що і це нормально, бо в такому, як ми зараз живемо, в такій ситуації, з тим, що ми стикнулися, ми ніколи не бачили. По-перше, у нас суцільно буде відверто говорити, з екранів іде інформація тільки, ну, і про втрати, і про війну, і, на жаль, в країні війна, і ми повинні всі це розуміти. Тому, відповідно, люди перенасичені оцією інформацією і все-таки так реагують. В Червонограді ж є також осередок будинку воїна. Ви якось співпрацюєте, організовуєте спільні проекти, чи зараз він окремо працює, ви окремо, бо роботи багато? Ну, насправді багато роботи. Михайло приїжджав до нас, власне, кілька днів тому. У них теж проводиться, не можу вам деталізувати, як саме у них це складається, бо справді, як ти кажеш, роботи дуже багато, ми не встигаємо комунікувати між собою, бо... Перший жіночий ветеранський простір «Рехаб» – це простір, який займався допомогою ветеранкам. Зараз, очевидно, збільшиться кількість, але є і ці такі задавнені, скажімо, проблеми, які ще потяглися з 2014 року. Ви продовжуєте зараз діяльність, щоб допомогти дівчатам, які потребують медичних оглядів, операцій? Чи є звернення такі зараз? Так, є, безперечно, продовжуємо, якому потрібно звертатися, і не тільки ветеранкам, дружинам військовослужбовців, так, військовослужбовцям діючим, якщо вони приїжджають при потребі, теж є різні ситуації. Більше того, скажу, дітям. Ми якби опікуємося зараз і родинами, і військовослужбовцям. Тобто ми повністю розширили надання послуг для всіх. Не вузько. Це вже не тільки жінки. Є потреба і працюємо теж чоловіками. З інших областей до вас звертаються? Так, безперечно. Ну, зараз взагалі дуже багато у нас якби переселились, так, люди в наше місто. Тому у нас є і Харків, і Сума, і Маріуполь, і Херсон, і, ну, дуже багато людей. Зокрема, я працювала в групах з людьми, і дорослими, і дітьми, тобто у нас усіх куточків України. І звертаються, приходять, і повторно, і раді. Ну, напевно, люди теж собі шукають якусь віддушину. Можливо, ми можемо, хочемо їм максимально створити такий домашній, скажімо, комфорт, так, таке щавівання, почастувати, поговорити, обійнятися, і, напевно, тоді ти можеш якось хоч подарувати хоча б частинку якогось тепла цій людині. Зазвичай в кризових ситуаціях, коли опиняються країни, то міжнародні партнери починають більш активно допомагати. Чи є якісь ініціативи, які пропонують допомогу будинку воїна, рехабу, для того, щоб забезпечити фінансування, принаймні, на психологів, які працюють? Ці люди, ми так розуміємо, волонтарять в основному. Так, зараз. Так, ми зараз теж хочемо включатися в грантові пропозиції, тому що насправді люди дійсно вигорають, і психологи, всім зрозуміло, що це і не теж не безмежний ресурс, тому все-таки основну частину ми працюємо на волонтерських засадах, але шукаємо варіанти, де можна включитися в роботу, все-таки шукаємо можливості по грантових заявках. У червні мав відбутися форум ветеранок. Так розуміємо, що поки що цей проект переноситься до кращих часів. Так, я хочу сказати, що ми точно його проведемо, хотіли
сказати, що в цьому році я дуже сподіваюся, як тільки закінчиться війна, ми переможемо. Обов'язково ми точно першою справою, що зробимо, проведемо форум ветеранів. Може, він буде вже в іншому форматі, але точно всі зустрінемося. Але точно буде масштабніший і переможний. Марія Петришин, виконувачка обов'язків директора будинку воїна і президентка громадської організації «Перший жіночий ветеранський простір РХАП». Дякуємо за розмову. Дякую. Хай вам буде легко реалізовувати всі свої плани. Слава Україні! Героям слава!